Віктор Янукович втік з України 22 лютого 2014 року. Тим часом Калуш оголосили територію вільною від Януковича ще 30 листопада 2013 року. Саме того дня студенти спалили портрет діючого президента України. Напередодні на Калуському майдані виступив журналіст та інформаційний аналітик Ігор Ткач, який закликав в усіх державних установах зняти портрети Януковича і поставити їх у кут на гречку. Я хочу, щоб ви підтримали наступну вимогу. Від сьогоднішнього дня в усіх державних кабінетах, де досі висів портрет Януковича, повинен бути знятий, на цьому місці він не повинен стояти, і цього портрета треба поставити в кут і на гречку. Якщо ми говоримо про те, що ми європейці, що ми народ християнської цивілізації, у кожному владному кабінеті має бути або хрест, або якщо ви, владні мужі, представляєте владу, то повісьте собі образ Христа Царя. Нехай він дивиться за вами, і щоб ви розуміли, а не очі, розумієте, людини, яка вже два рази чуть не сиділа і якимось чином вийшла. Зекам на нарі, тоді підемо на парі! Наступного дня, 30 листопада, відбулась позачергова сесія Калуської міської ради. Депутати прийняли рішення про антиконституційні насильницькі дії спецпідрозділів «Беркут» стосовно учасників мирного майдану в Києві. Депутати проголосували за те, щоб у жодній офіційній установі міста не було портретів Януковича, а молоді активісти спалили портрет ще діючого президента. Я пропоную підтримати пропозицію пана Гірника і в знак протесту проти оцих ганебних бандитських дій команди Януковича встановити, що із всіх структурних підрозділів міської ради зняти портрети Януковича. Згодом на хлопців, які спалили портрет Януковича, очікували кримінальні справи, виклики на допит та судові рішення. Ідея спалення портрету тоді виникла спонтанно, виходячи з того, що треба було виявити якось той протест і бажання виявити, і водночас відчуття власної безсилості, що ми можемо проти загонів Беркуту. Але дякувати Богу, що цей випадок став одним з тих, на жаль, небагатьох випадків торжества справедливості після Майданній Україні, коли нас було після трьох судів реабілітовано. Насправді справу так до кінця й не розслідували, адже ми відмовлялися давати будь-які покази. Шукалися свідки, опитувалися всіх депутатів. На жаль, цей випадок один з тих небагатьох, які, скажімо, де Майдан добився свого. Ті процеси, які ми сьогодні бачимо після двох років без Януковича, бачимо, що все-таки в багатьох речах дух Януковича залишився,